Радісна новина в Олександра та Ганни Безпалових народився син. Батько військовий. Наприкінці весни з передової його доставили в Дніпропетровську обласну лікарню Мечникова з тяжким пораненням голови та ока. Щойно боєць вийшов із коми. Вони з Ганною побралися просто в реанімації. Тоді майбутня мама була на п'ятому місяці вагітності, 28 жовтня. У молодої сім'ї народився син. Вітаємо батьків і бажаємо малому рости здоровим у вільній та мирній країні.